Війна в Україні стала ключовою темою першого дня саміту. Лідери заявили про готовність максимально задіяти контакти для підтримки української формули миру в світі. І ще надавати військову підтримку, скільки буде необхідно, зокрема через місію військової допомоги ЄС та Європейського фонду миру. Проте конкретики щодо безпекових гарантій та членства України в НАТО, якої так чекає Київ, у Євросоюзу досі немає. Зараз ми працюємо над тим, щоб укласти загальні угоди для України щодо гарантій безпеки, де кожна з країн зазначить, що вона може надати. Нідерланди та деякі інші держави розглядають, як ми можемо допомогти щодо передачі винищувачів F-16. Інша група країн шукає, як допомогти з установками протиповітряної оборони Петріот. Крім того, важливо, щоб Європейський Союз також допомагав, наприклад, координуючи оборонну промисловість або розгортанням Європейського фонду миру. Переймається Європа і власною безпекою, особливо після спроби групи Вагнера дійти до Москви. Нестабільність Росії становить небезпеку для Євросоюзу, а особливо для східних регіонів, вважають учасники саміту. Ще одна важлива тема стосується саме нашої безпеки. Ми мусимо вкладати в неї більше. Якщо глянути на статистику з 99-го року по 2021, то внесок ЄС у безпеку зріс на менше як 19%. За той самий період у США – понад 65%, Росія – 292%, Китай – 595%. Очевидно, ми робимо замало. І поки ми надаємо Україні військову допомогу, треба думати, як заповнити власні прогалини. І не лише з політичної точки зору, а й розвивати власну воєнну промисловість. З вдячністю за надану допомогу до лідерів звернувся президент України Володимир Зеленський. Він закликав Євросоюз і далі тиснути на Росію санкціями та почати переговори про членство України в ЄС. Це історичний час, щоб почати переговори про членство України у Євросоюзі. Європа цінностей, вільна і сильна Європа. Європа миру немислима без України. Ми готові до початку переговорів про членство, і наш прогрес у виконанні рекомендацій Єврокомісії варто зафіксувати. Україна налаштована якнайшвидше підготуватися до початку переговорів про членство, і ми це зробимо. Найбільше оптимізму щодо початку переговорів про вступ України до ЄС випромінює президентка Європейського парламенту Роберта Мецола. Вона наполягає, щоб процес почався ще цього року, адже Україна успішно виконує умови з огляду на війну. Ще одна важлива тема стосовно України – відбудова, і то російським коштом. Євросоюз зараз працює над механізмом, як передати заморожені російські активи на відновлення України. Це надзвичайно складне питання, і наразі ніхто не знає, що можна вдіяти. Тому ми доручили Єврокомісії подумати над цим. Коли в них буде рішення, ми повідомимо. Під час засідання ми обговорювали тему заморожених російських активів. Ми, Єврокомісія, виступаємо з пропозицією, і вона стосуватиметься надприбутків від заморожених активів російського центрального банку. Окрім українського питання, лідери ЄС говорили про торгівлю з Китаєм. Брюссель вважає, що треба переглянути торговельні відносини з Пекіном. Не розірвати, але змінити баланс. Звісно, є також питання, на які Китай і Європейський Союз мають різні питання. Ось чому важливо, щоб ми не оминали цих тем у наших переговорах. Наприклад, коли йдеться про права людини. Або, наприклад, щоб ми постійно давали розуміти у наших переговорах, що не погоджуємося зі збройною підтримкою Росії у війні проти України. Ламали списи учасники саміту над міграційними реформами. Вони передбачають зміни в розподілі мігрантів на європейському континенті. Кожна країна повинна або прийняти певну кількість шукачів притулку, або робити внески у фонд ЄС. Узгодити цю реформу так і не вдалося через позицію Польщі та Угорщини. Ірина Іванова, Євген Камінський. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».